1 травня телеканал «Твій Плюс» оголосив про старт нового сезону першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Наразі на участь у 4-му сезоні надійшло вже понад півсотні заявок від найталановитіших дітей області. Першою зіркою, яка спалахнула на блакитному екрані, стала вихованка вокально-естрадної студії «Унісон» Ярослава Гудима. Здавалося, талановита молодь Херсонщини за 3 сезони телефестивалю «Таврійська зірка» вже показала всі свої таланти. Проте обдаровані хлопці та дівчата не перестають дивувати. Яскравим прикладом став і Кузьма Антюшин із музичної школи номер 4. Хлопець неперевершено грає на фортепіано. Мельник теж навчається у музичній школі номер 4. Дівчинці 11 років, проте на сцені себе відчуває як доросла. Співати обожнює, тож і продемонструвала свій талант в ефірі нашого телеканалу. Дар'я Нікітенко вже справжня юна зірка. За її плечима низка всеукраїнських, обласних та міських конкурсів. Тож свої сили вирішила спробувати і у фестивалі «Таврійська зірка». Неймовірним талантом вразила і Дар'я Артемчук. Дівчинка вже брала участь у 2-му сезоні «Таврійської зірки», тож вже знайома глядачам. Для участі у новому сезоні підготувала неймовірної краси пісню «Водограй». Одна вихованка музичної школи номер 4 Марія Щербинська подала свою заявку на участь у 4-му сезоні «Таврійської зірки» разом із мамою. Марійка не лише співає, а ще танцює, малює та грає на скрипці. Кошка безпородна, ти сидиш голодна, позабита брошена, ну що ж тут хороше? Ось Вероніка Коломойцева ще змалку знала, буде зіркою, тож до своєї дитячої мрії йде успішно. Учасники 4-го сезону «Таврійської зірки» не перестають доводити. Таврійська земля багата талановитими дітьми. Яскраве підтвердження і Даніїл Севастіянов. Із найвеселіших учасників «Таврійської зірки» стала Олександра Руднянок. Саша яскрава та дуже харизматична, тож переконана у тому, що «Таврійська зірка» відкриє всі її таланти. А мені би піти танцювати, а мені би пригати і скакати, зібрати подружок повний дом, перевернути весь стол вверх дном. Якщо ви вважаєте, що маєте здібності у театральному, образотворчому мистецтві, хореографії, вокалі, поезії чи оригінальному жанрі, заповнюйте заявки на участь у конкурсі на сайті телеканалу або звертайтеся за довідкою 41 27 56. Можливо, саме ви станете новою «Таврійською зіркою».